Кисневий плямовивідник «Оксіген Клінер» в об'ємі 1 кг. Процес видалення бруду відбувається без пошкодження волокон тканини і залишку добавок на поверхні. А вивільнення активного кисню проходить на мікрорівні, що дає можливість вивести давні забруднення. Через відсутність хімічних домішок і свою екологічність кисневий відбілювач використовується для прання одягу немовлят і людей, чутливих до запаху прального порошку. Підходить для всіх типів тканин, для білого та кольорового одягу, для дитячого одягу, тюлі, штор, салон автомобілів, матраци і м'які меблі. Тому переходь на сайт і замовляй.